можна довго розмовляти про відразу до людей, які це зробили, верніше, не про людей, а про створінь. Звісно, в кожного є свої емоції, не скажу, що в мене вони позитивні, коли я це все бачу, але завжди потрібно тримати себе в руках і робити свою роботу. Розбираємо завали в пошуках постраждалих, загиблих. Сподіваємося, що зможемо когось все-таки врятувати. Маємо надію, що під завалами ще можуть знаходитися люди, і тому інтенсивно працюємо. Ви самі все бачите, загальна картина засмучує, але нічого, з усім справимося, усе переборемо. Ти не на фронті, не розбираєш завали, а жіночки похилого віку в аптеці елементарно купиш таблетки або продукти, ти вже виконуєш свою роль, тобто ти комусь допоможеш, і це буде маленькою частинкою справи загальної, яку ми зараз всі робимо.